Друзі, вітаю вас на каналі. Придбала дружина ось такий набір зірка різдвяна кутя. Досить зручний набір, як ми впевнились, тому що тут все розфасовано саме в тій кількості, що потрібно. І навіть є рецепт від виробника. Три основних інгредієнта: крупа пшенична, вже мелений мак, нічого не потрібно молоти, просто запарити кип'ятком згідно рецепту і трішки родзинок. Давайте зараз зважимо, скільки всього у нас тут на початку. Пшениці у нас 200 грам, мелений мак 32 грама, 31, ну я думаю, що грам на упаковку можна брати, тобто 200 грам, 30 грам, і родзинки у нас 26 грам, ну тобто, напевно, 25 грам родзинок. Як ви думаєте, скільки такий набір коштує? А я вам скажу, всього лише 42 гривні. Уявіть собі, якби ви це все окремо купували, і родзинки мінімум грам 100, маку мінімум грам 100, це все добру копієчку вам стало. А ось такий набір, досить приємна ціна. Давайте зараз розпочнемо готувати, і першим етапом ми пшеничну крупу з набору промити, залити великою кількістю свіжої води та трохи посолити. Варити на повільному вогні до готовності приблизно 45 хвилин. Тому розпочинаємо перший пункт. Перший етап закінчений, пшеничку ми зварили. Ми вирішили зробити третину куті, тому все розділили майже на три. Мак розділили на дві частини, тому що дружина любить побільше маку, та і я, в принципі, не відмовлюсь від такого. Родзинок третину накидали, можливо, ще теж додамо. Горішки додали ще від себе, ну і ложку цукру. Зараз ще залишилось ось цей маковий наповнювач залити водою. На ось цю порцію написано 50 мл, ну відповідно на половину десь 25 мл. Заливаємо, чекаємо 15 хвилин, потім змішуємо мак з кашею та додаємо води по бажанню. Хто яку кутю любить, хтось рідшу, хтось густішу. 15 хвилин у нас вже запарений мак, можна додавати його до каші. Ну і заливаємо водою. Така кутя у нас вийшла. Дружина любить рідшу, я густішу, але я особисто сильно куті багато не люблю. Тому вже підлаштувався під дружину, вибрали її варіант. Ось таке відео було, друзі. Вітаю вас з Різдвом, щастя вам, здоров'я та перемоги!